Я вітаю усіх, хто продовжує цей інформаційний ранок разом із телеканалом АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна. Це програма «Сабай». Ми говоримо про усі найбільш ключові, найбільш головні теми в Україні та світі. І зараз маємо нагоду поспілкуватися з Романом Цимбалюком, шеф-кореспондентом видання «Уніан» у Москві. Він з нами на прямому скайп-зв'язку. Романе, доброго ранку. Чи чуєте нас? Доброго ранку. Спершу хотілося б, звичайно, запитати, чи була якась реакція у Росії на звільнення Ільмі Омерова і Ахтема Чийгоза? Це сталося напередодні. Видали турецькій стороні двох кримсько-татарських політв'язнів. Чи була якась реакція? Фактично ні. І взагалі тема українських політв'язнів, вона всіляко відкидається російськими СМІ, центральними СМІ, російськими федеральними ЗМІ. Тому було повідомлення виключно по факту на стрічках інформаційних агентств. Тобто ніяких коментарів не давали, так, у Російській Федерації з цього приводу? Фактично для них це не є новина, тому що вони намагаються ігнорувати сам факт наявності українських політв'язнів, і тому така інформаційна політика. Скажіть, будь ласка, розкажіть, про що йшлося під час зустрічі Володимира Путіна та Штайнмаєра, про що говорили, з якими результатами вийшли до засобів масової інформації? Зустріч проходила за закритими дверима, і за підсумками була зроблена заява для преси без питань. І дуже цікаві формулювання, які використовувалися російською стороною, тобто Володимиром Путіним, та німецькою паном Вальтером Штайнмаєром, Вальтером Штайнмаєром. Так ось, Володимир Путін робив вигляд, що нічого не відбувається, про те, що там торговий оборот між країнами зростає і взагалі все чудово. І дуже так, начебто, між словом згадав про Сирію і про російське вторгнення в Україну, начебто вони обговорювали врегулювання, цитую, на південному сході України. І коли російські чиновники такого рангу використовують формулювання по відношенню до Донбаса, південний схід України, це зрозуміло, що ні про що не домовились. І погодьтесь, навряд чи президент Росії настільки далекий від географії, що він не знає, яку частину наразі контролює Російська Федерація. Ось, він сказав, що обговорили російську пропозицію щодо направлення ООНівців на Донбас. Але зрозуміло, знову ж таки, повторюсь, чому ніяких досягнень немає. Це чутно і зрозуміло з виступу Штайнмаєра. Зазвичай після таких переговорів під час заяви для ЗМІ сторони намагаються вживати такі дипломатичні формулювання, які, скажімо так, демонструють, що домовились про щось або можуть домовитись. Так тут Штайнмаєр прямо казав, що Україна залишається відкритою раною у відносинах Росії і Німеччини. Казав про те, що сталося, дуже складно повернути назад, і все одно треба якось думати про довіру мінімальну. Але от взагалі його риторика така, що з якої можна зробити висновок, що ніхто Володимиру Путіну не пробачив його злочини в Україні. І крім того, Штайнмаєр згадав навіть серед пунктів, де вони не можуть домовитися, не тільки Україну, але от такий от факт, що в Росії під час деяких акцій відбувається масове затримання громадян Росії. Тобто вони навіть з цієї точки зору дивляться на двосторонні відносини. Ми з вами говорили вже у прямому ефірі телеканалу АТР про заяву Ксенії Собчак, яка збирається балотуватися на посаду президента Російської Федерації щодо того, що Крим за міжнародними з точки зору міжнародної політики є українським, і вже отримали реакцію і прес-секретаря президента, так, Пєскова, і от Поклонська прокоментувала це вже. І от Пєсков сказав, що, цитую, «Із точки зрения международного права де юре и де факто Крым является неотъемлемой частью Российской Федерации, обсуждение принадлежности Крыма не подлежит обсуждению никак и ни с кем». Скажіть, будь ласка, що чи не змінить своєї риторики Ксенія Собчак після цього, як гадаєте? Я думаю, не змінить.
фактично, ну, тут є багато версій, чому вона говорить так, як говорить, але, як на мене, ми маємо, як українці, їй подякувати про те, що вона своїми заявами збурхнула російський інформаційний простір, і росіянам треба потрошки звикати до цієї думки, що прийде час і окуповані українські території, в тому числі Крим, придеться повернути законному власнику, тобто Україні. І це дуже важливо. Я зазначу, що і прес-секретаря Путіна, і у самої Ксенії Собчак ці питання я задавав особисто. І, як це не дивно, фактично воно сколихнуло російський інформпростір, і Ксенії Собчак погрожують в тому числі в'язницю за такі висловлювання. Тобто тут це так досить серйозно. Так, погоджуюся з вами цілком. І скажіть, будь ласка, ви сказали таку гарну фразу про те, що Ксенія Собчак, є різні версії, як, чому і для чого вона говорить ті чи інші речі. А яка версія видається вам найбільш правдоподібною? Чому саме так зараз себе представляє Собчак? Мені здається, ніхто не буде сперечати, що Ксенія Анатоліївна, вона не є звичайним громадянином Російської Федерації, і в'язниця навряд чи їй загрожує, на відміну від решти громадян Росії, які висловлюють і дотримуються схожих точок зору. І це дуже важливо. Фактично, як на мене, при всій повазі до слів Собчак, які насправді дуже часто протирічать тому, що вона говорила 3-4 роки назад, тут створюється така ситуація, коли потенційні кандидати, там, на кшталт Жириновський, Собчак, починають чублитися між собою, і на певному моменті, коли прийде час для реєстрації, висування своєї кандидатури, приїде на білому коні Володимир Путін і скаже: ну ви бачите, які вони всі, які вони не такі, як я, і голосуйте за мене. Ну, от якось, можливо, в такому ключі це робиться. Але все одно, я повторюю, що до цього, от скільки у нас вже, скоро буде 4-та річниця анексії і 4-та річниця війни на Донбасі, такі речі тут мало хто говорить. І не дивлячись ні на що, там це внутрішні якісь російські розборки, важливо, що ці меседжі, ці думки звучать вголос. Скажіть, які настрої зараз у росіян, за вашими відчуттями? Тому що, які б не були кандидати, за прогнозами експертів, все одно саме Володимир Путін буде обраний на наступний термін. На вашу думку, які будуть ще кроки з його сторони, якщо він знову ж таки отримає ще одну каденцію президентства? Не думаю, що варто розраховувати на якісь зміни в зовнішній і в внутрішній політиці. Очевидно, що якщо його не так, коли його переоберуть у 2018 році, це ще плюс 6 років. І що тут відбувається? Застій такий російський. Зрозуміло, що вони тут будуть говорити про модернізацію, там вставання з колін і про те, що Росія стала впливовим центром на цій планеті, як вони кажуть, багатополярний світ. Але фактично от останні 4 роки, от з моменту вторгнення в Україну, росіяни, вони нічого не знають самі про свою країну. Тут про це не розповідають. Тобто новини з російських регіонів чи навіть якісь там пригоди, вони просто ігноруються. І шанс, щоб про щось показали, що відбувається всередині, єдиний – це коли перші особи Російської Федерації, той же Путін або Медведєв, їде в якусь Тулу чи там Краснодар або в Воронеж. Ну, тоді є шанси, але знову ж таки вони висвітлюють не життя там, в Росії, вони висвітлюють діяльність першої особи. Тобто тут таке країна викривлених дзеркал, і фактично от є можливість, що події набирають російського резонансу,
це якісь теракти чи ще щось. Але знову ж таки, коли це вже неможливо скрити. А більшість подій внутрішніх, вони просто проходять мимо, і про них можна почитати лише в інтернеті. Романе, я дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до ефіру телеканалу АТР. Роман Цимбалюк, шеф-кореспондент видання «Унян» у Москві, був з нами на прямому зв'язку скайпом. Ми говорили про політичні процеси в Росії, як не зреагували на звільнення Ахтема Чийгоза та Ільмі Умарова. Я хочу зараз зазначити для наших глядачів, що ми слідкуємо за ситуацією із народним депутатом від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Ігорем Мосійчуком. Нагадаю, що напередодні ввечері було скоєно замах на нього. Він виходив з будівлі одного з телеканалів, де був на ефірі. За попередніми даними правоохоронців, вибухівку було закладено у моторолер, який стояв поблизу безпосередньо цієї будівлі. Унаслідок цього Ігор Мосійчук та політолог Віталій Бала дістали поранень. Знаємо, що пана Мосійчука прооперували і, скоріше за все, вже надали допомогу медики і Віталію. І також в ексклюзивному коментарі, нагадаю, нашому телеканалу у прямому ефірі Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, підтвердив інформацію про те, що дійсно унаслідок цього інциденту, як теракт його кваліфікували правоохоронці, є двоє загиблих. Один з них – це охоронець Ігоря Мосійчука. Поки що про особу другого не розповідають. Чекаємо на інформацію більш детально від правоохоронців. Слідкуватимемо за цією темою впродовж цього дня. У полі вікні ви упродовж прямого ефіру телеканалу АТР зможете бачити, що відбувається і біля лікарні, де Ігор Мосійчук перебуває. Ми зараз також маємо нагоду долучити до розмови Сакена Аймурзаєва, журналіста. Він також на прямому зв'язку із нами. Сакене, доброго ранку. Чи добре нас чути? Да, хорошо слышу. Да, доброе утро. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, звільнення Ахтема Чийгоза і Ільмі Умарова, ваші враження, ваші коментарі? Ну, во-первых, радостно, хотя, конечно, уже там сутки почти прошли, есть возможность проанализировать и так понять, что, по сути, это, конечно, депортация. То, что Ильми и Ахтем прекрасно знают, не понаслышке, что это такое было, да. Но, конечно, я рад, что они в тюрьме, да, это большая радость. И это так выглядит, я нахожусь в Праге сейчас, в Чехии, и это так выглядит издалека. В первую очередь радость, что они свободны. Ну, а второе, конечно, о чем много думаю я эти сутки, это роль Турции. И то, что, наконец, Турция входит в крымскую ситуацию легально. Об этом говорят. Президент Турции, по-видимому, постоянно интересуется крымским вопросом. И это, как мне кажется, та третья сила, которой очень не хватало вообще во всем, что связано с Крымом и с ситуацией на полуострове. Я хочу вас запитати ще також про те, про що ми говорили з Романом Цимбалюком, про заяву Ксенії Собчак, яка збирається балотуватися у президенти Російської Федерації, про те, що за міжнародним законодавством Крим є українським. Їй вже апелювали депутат Держдуми Наталя Поклонська, прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков. Власне, ваша позиція яка з приводу цієї заяви? І чи дійсно можна говорити про те, що Ксенія Собчак – це технічний кандидат? Про це багато говорять. От ваша яка думка? Но она пока еще даже и кандидат. Она гражданин, который заявила о том, что хочет быть кандидатом. Да, там будем по-журналистски придерживаться точности. Если говорить об ее заявлении, вы заметили, кстати, как интересно с течением дней, с течением времени, буквально ведь это было всего позавчера, это заявление обрастает подробностями, интерпретациями, уточнениями и корректировками, в первую очередь от самой Ксении Собчак. Поэтому я бы, говоря о ее заявлениях по Крыму, уже не только возвращался к первому сказанному ей предложению о международном праве и о Будапештском меморандуме, который Россия нарушила, но и о том, как она дополняет эти свои высказывания. В частности, например, вчера, выступая на всю страну на Первом канале, на канале России, в ток-шоу, она уточнила, что она имела в виду, и, надо сказать, ни разу не отошла от той формулировки, которую мы услышали от нее в первый же день. Опять международное право, опять Будапештский меморандум. Ровно то, о чем в Украине и крымские татары, и вообще люди доброй воли, и люди доброго разума так говорят каждый раз, когда говорят о Крыме.
Поэтому для меня заявления Ксении Собчак важны, я об этом писал публично, в первую очередь потому, что человек, обладающий такой известностью, таким publicity, как сказали, да, американцы, такой узнаваемостью, говорит простые и понятные вещи, которые соответствуют реальности. В России, нынешней России, где услышать что-то соответствующее реальности огромное счастье, для меня вот эти заявления Ксении Собчак, я не знаю, куда это выведет, к чему это приведет. И как это повлияет, в конце концов, на судьбу людей, живущих в Крыму, и на статус полуострова в российском восприятии. Потому что весь остальной мир все прекрасно понимает. Я не знаю. Но то, что этот человек на главных федеральных каналах, на всю страну говорит прописные, очевидные истины, это уже не так плохо. И надо сказать, что вот эта дискуссия даже, заметьте, да, ведь кто до этого мог спорить с Натальей Поклонской, с этим человеком, с этой овчаркой режима? Кто мог спорить? Уж точно не Ксения Собчак. Там вот слышали нападения односторонние на крымских татар, на людей из Крыма, на украинцев от Поклонской. Теперь она нашла достойного соперника. Поэтому даже если Ксения Собчак исключительно кандидат технический, если даже это все серьезно, и она не станет президентом, она не станет президентом в этот раз, по крайней мере, то, что она проговаривает эти вещи, технологии не могу судить. Но просто слышать это на всероссийский эфир, мне кажется, очень важно. Це важливо чути і у Росії, і в Україні, але все ж таки, якщо говорити про якісь реальні дії, ось те, що ця тема піднімається наразі у державі-агресора, так, у Росії, вона якось для нас дієвою буде цей Может момент? быть, понимаете, тут какая проблема. Конечно, все действует. Вопрос, с какой скорости. Да, ситуация, которая сейчас в России, и их восприятие Крыма, их восприятие того, что они натворили, предполагает многие годы осознания, опохмеления, отрезвления и исцеления. Поэтому это, конечно, все не завтра случится. Если сегодня Собчак на втором канале или на первом канале российского телевидения сказала, казалось бы, очевидные вещи, откройте Википедию, да, ничего нового не сказал, ничего сверхъестественного не сказал. Но, тем не менее, между этим вбросом нормального, адекватного отношения к крымской ситуации и к решению крымской ситуации, между этими двумя моментами могут пройти годы и десятилетия. Но хотя бы то, что об этом начали говорить, и ее там, условно говоря, не стопят, да, она не в черном списке людей, которым нельзя ходить на каналы, до этого это было так, она не могла выступать на большом телевидении. Теперь она говорит хотя бы так о Крыме. Я не пытаюсь из нее сделать героя и, понимаете, защитницу крымско-татарского народа или Крыма, в целом украинского. Конечно, нет. Она и поддерживала аннексию, если вспомните, в 2014 году ее твиты. Она восхищалась комбинацией политической, восхищалась тем, что Путин якобы бескровно присоединил, как она это называла, Крым, аннексировал. Сейчас она говорит совершенно другие вещи. Давайте все-таки не будем как бы и преувеличивать это, ну и не придавать этому значения тоже странно, потому что в российском публичном пространстве то, о чем сейчас говорит Ксения Собчак, это подсудно, и мы знаем, что, например, Ильмир Умеров ровно за такие же слова был приговорен. Да? Знаємо. Так, І, Сакен, наш час ефірний обмежений. Я дуже вам дякую за коментар. Ми не будемо реалістично дивитися на картину, тому що тут ми підтримуємо кримських татар. Ми робимо це кожного дня. В ефірі була програма «Саба». Сакен Ємрузаєв, журналіст, спілкувався з нами, з нашою студією, прямим зв'язком скайпом. Наразі я прощаюся з вами до завтра. Ми будемо слідкувати за усіма актуальними подіями у прямому ефірі телеканалу АТR. Не перемикайтеся, я дякую, що довіряєте, і до зустрічі.